На Буковині за борги вимикатимуть електропостачання. Лише у Чернівецькій області за комунальні послуги споживачі завинили майже 380 мільйонів гривень. Уникнути від'єднання можна, якщо погасити всю суму або укласти угоду про реструктуризацію боргу. Як люди стали неплатниками? Чому через них страждають сусіди? І що робитимуть без послуги? Про це далі. Не сплатив за електроенергію, залишишся без світла. Ось так зараз за моєю спиною від'єднують одного з чернівецьких споживачів. За комірне заборгував чимало. На дверях багатоквартирного будинку перелік боржників. Хтось уже викреслений, а хтось і не потрапляв у чорний список. Але без електроенергії відтепер усі 68 квартир. ОСББ, багатоквартирний будинок. Договір у нас заключений не з кожним мешканцем окремо, а з головою товариства об'єднаних співвласників. Вони заборгували, певний час не платили, значить, енергопостачальні компанії заборгували кошти, і вона надала нам запит в зв'язку з прийняттям відміну, значить, мораторію на відключення, дали запит на відключення цього абонента. Світлана прийшла провідати свою 82-річну маму. Новиною про вимкнення світла ошелешена. Адже рахунки сплачують вчасно. Я сплачую, не мама я. Вона на двох полицях, вона ходити не може. Це тільки от прибирала, телевізор перестав працювати. Кажу, щось, видно, світла нема. Мама каже, обіцяли, що будуть щось відключати. Ну, вона, мабуть, і не знає, що відрізали будинок. Зараз кажу. Від електропостачання відрізали всіх мешканців. Є механізм відключення, значить, на лічильнику. В зв'язку з недопуском, значить, було передано наряд, значить, на диспетчерську службу, і відключається повністю будинок з опори. Із 2021-го в Україні діяв мораторій на від'єднання через борги. Наприкінці минулого року його скасували. Нині найбільші борги у 900 побутових споживачів на 16 мільйонів гривень. Загальна сума несплати за електроенергію в області – 380 мільйонів гривень. Пенсіонери, вони платять своєчасно і свої крихітні пенсії, і немає практично боргів. Заможні люди в більших випадках мають таку заборгованість. І от незрозуміло, наприклад, з 22-го року не було такими споживачами, які накопичували ці борги, ніяких проплат. Йдемо за наступною адресою. Це ошатний приватний будинок. Господарів немає. Лічильник можете побачити, тут знаходиться, ну, кажуть, рукою подати, але калітка зачинена, і ми не маємо, так як це частна територія, туди право доступу і змоги. Тому прийнято рішення від'єднати їх з центру, значить, з опори. Значить, трьохфазне електроживлення сюди, досить потужне, напевно, можливо, у них є електропостачання, значить, каміни. Зараз воно від'єднання. Повністю припинено. Найбільші суми, які завинили жителі Чернівців, це майже 72 тисячі гривень та понад 50 тисяч. Боржників попереджають про вимкнення за 10 днів. Насамперед ризикують залишитися без світла споживачі з найбільшою несплатою. Але цього можна уникнути. Ми індивідуально підходимо до таких споживачів. Заключаємо договір реструктуризації, розбиваємо цю суму на період, який домовляємося зі споживачем, який він може сплатити, і підписуємо договір, і не призводимо до відключення. А от тим, кому вже від'єднали струм, щоб поновити електропостачання, потрібно сплатити борг і подати заявку на підключення. Енергетики ж продовжують формувати списки боржників. І найнеприємніше, коли сумлінним споживачам доводиться потерпати через неплатників сусідів. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».